Болгарська столиця впала під ударами візантійського імператора. Іоанн Семіхський спрямував своє військо від Переяславця до Доростола. Там на нього вже чекав Святослав. Неподалік фортеці раті зійшлися, у лютій січі гору взяли греки. Святослав замкнувся в місті і почалася облога, яка тривала 3 місяці. Про опір руського війська у Доростолі візантійські історики писали із захопленням. Русь билася завзято. І то не тільки чоловіки, роздягаючи вбитих русичів, знаходили між ними і жінок. При світлі місяця збирала Русь трупи земляків на рівнині і потім палила їх на огнищах над Дунаєм. Від голоду і ран танули сили Русині. Перед вирішальною битвою Святослав зібрав дружину на раду і звернувся до витязів із такими словами: «То не наш звичай втікачами йти додому, але або жити і перемагати, або вмерти зі славою». Бій почався вранці. До полудня під натиском Святослава візантійці змушені були відступити. На другий день битва закипіла з новою силою. Нарешті сама природа виступила проти руського війська. Вітер змінив напрямок і поніс з півдня куряву, що сліпила воїнів. Святослав відступив у фортецю, залишивши на полі бою 16 тисяч мертвих і 20 тисяч щитів. Довелося князеві миритися з греками, і договір незабаром було підписано. Святослав зрікся впливу на Болгарію і Крим, а зате міг вільно повернутися з усім військом додому. Так великі дунайські плани київського князя провалилися. Літописець розповідає, як вперше і востаннє зустрілися Святослав і Семіхський. Імператор прибув з великим відділом кінноти в багатій позолоченій зброї. Святослав же приплив на човні, веслував разом з іншими і нічим не вирізнявся з-поміж них, лише чистотою своєї полотняної сорочки. Та єдиною окрасою у нього був золотий ковток – сережка у вусі. Греки випустили військо Святослава з Доростола і навіть дали на дорогу харчі. Та коло Дніпрових порогів заступили йому дорогу печеніги. Князь мусив стати на зимівлю. Навесні 972 року він намагався пробитися через Орду, але поліг у бою. На Русі оповідали, що печеніський ватажок Куря відрубав голову Святославу і зробив чашу, на якій написав: «Чужої землі шукав, свою загубив».